Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні хочу вам розповісти про деякі новинки, які ми отримали напередодні всім відомої дати 24 лютого від компанії Glexo. Так що у нас виявилася така можливість отримати товар, та ми його маємо в наявності, а саме це Glexo Magic. Всім відома композиція, да? В склад якої входить фонарик ультрафіолетовий та сам склад 100 мм тюбиком. От. Також ми отримали ще деякі цікаві речі. Це нова версія, комплект без фонарика. Тобто, якщо ви вже маєте такий комплект, та у вас закінчився сам состав, чи лак будемо називати його, можна придбати окремо, без фонарика. Звісно, ви економите кошти, не купляючи окремо фонарик. Або якщо у вас вже є фонарик, то ви можете придбати даний комплект, тюбик 100 мл, як каже виробник, хватає десь на більше, ніж 350 нанесень. Та ще один такий цікавий від компанії Glexo пробничок цього лаку. 10 мл. Тобто, якщо ви вважаєте, або що недоцільно купляти цілий набор, а хочете попробувати, от, будь ласка, можете придбати отакий ось тюбик. Ну, зважаючи на те, що якщо 100 мл хватає на 350 нанесень, то, мабуть, 50 мл, ні, 10 мл хватає десь, мабуть, на 35 нанесень. Даний товар є в наявності. Ви можете його придбати в нашому магазині www.dnieprodenttools.com. Більш хотів остановитися на комплекті з фонариком. Дуже приємна новина від компанії Glexo. Попередню партію товару, яку ми отримували, в комплекті фонарика не було батарейки. Зараз вона є. Тобто дуже приємно, да? Що вже в комплекті є іонно-літієва батарейка. Вірніше, це акумуляторна батарейка, яку можна заряджати. Це дуже друга цікава і приємна новина, тому що її не потрібно спеціальний пристрій для зарядки цієї батареї. Достатньо мікро-USB від звичайного телефона. Тут я показую, для мене самого така дивна новина. Дивіться, бачите отвір? От сюди от вставляємо від телефона. І індикатор зарядки, вона заряджається. Glexo Respect, дуже приємно, тому що така батарейка зараз, якщо дивитися десь по ринку, десь в середньому коштує 800 гривень. І третя приємна новина в тому, що, як говорить компанія Glexo, вони знизили ціну на даний комплект за рахунок того, що вони змінили деякі там компоненти, і від цього він став не тільки дешевше, а ще й швидше застиває. Після нанесення на інструмент, на робочу частину даного составу, час затвердження сягає близько 15 секунд. От, тому, будь ласка, перший комплект, другий комплект та ось такий от тестовий пробничок об'ємом 10 мл. Будь ласка, є в наявності, можете придбати. Дякую, слава Україні, всім до побачення, до нових зустрічей.